25 років з дня народження відзначив Віктор Митрофанов, боєць, якого поранили в зоні антитерористичної операції. А зараз він перебуває на лікуванні у Чернівецькому військовому шпиталі. Привітали бійця рідні, друзі, кохана дівчина і представники кіцманської влади. Віктор Митрофанов, уроджений з села Шипинців на Кіцманщині, був мобілізований до війська 4 місяці тому. В зоні антитерористичної операції перебуває 2 місяці. Привітання з днем народження стало сюрпризом для Віктора Митрофанова. Поранення майже 10 осколками і лікарняне ліжко, щоправда, не створюють атмосфери особистого свята. День народження? Ну, 2 укольчика прийму. Дівчата приходили, Шипинець, вітали. Ляжу спати. Спокій і тривалий сон – запорука одужання бійця. Поранення Віктора, на щастя, сумісні із життям. Все могло бути набагато гірше. Осколок влучив в шию поруч із життєво важливими артеріями. Вибух міни стався під час передислокації артилерійського підрозділу. Увесь час Віктор знаходився при свідомості. Сам погукав до себе медиків. Кололи обезболювання, наклали бінти і відправили на Харків. В Харківський госпіталь. Рідні щасливі бачити Віктора живим. Попри вагітність, сестра приїхала аж з Путилих, щоб допомогти братові під час реабілітації. Привезла малюнки племінників бійця, які пишаються своїм дядьком. Сестричка Ніка моя приносить мені їсти, пити сюди, водичку, мінералки, дякую. Слова вдячності за патріотизм і витримку пролунали від виконуючого обов'язки голови Кіцманської районної держадміністрації Валерія Рудька і голови районної ради Павла Лупола. Квіти, солодощі для бійця, також матеріальна підтримка на лікування. Побажати здоров'я, нам усім миру, це те, що саме актуальне. А далі всього вам найкращого. Ти дійсно показав себе як істинним патріотом України, як дійсно героєм. Ти показав свою мужність, ти не побоявся стати перед дулом тих автоматів, тих сепаратистів, які підтримані Росією. Віктор Митрофанов зізнався, якби не кохана дівчина і рідні йому люди, обов'язково повернувся у зону антитерористичної операції. Боєць просить підтримки у громадян і особливо чоловіків, які здатні захищати країну. Дружно триматись, то і бойовий дух є. Але якщо ми там чуємо, що звідси не хочуть їхати нам до допомогу, то, звісно ж, бойовий дух падає майже до нуля. Розумієте? Скільки Віктор пробуде на лікарняному ліжку, медики не коментують. У планах бійця найближчим часом одружитися, але після встановлення миру. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.